За відомостями синоптиків, в Україні 8 травня короткочасні дощі, місцями грози у Карпатах, на Закарпатті та у Криму. Уночі у східних південних областях, місцями на Кіровоградщині та Дніпропетровщині, температура уночі 1-8 тепла. Уночі 8 травня у північних, більшості західних та Вінницькій областях на поверхні ґрунту заморозки 0,5. Температура у день 12-18 тепла. По Київщині уночі від плюс 3 до плюс 9 градусів, у день від плюс 12 до плюс 16. Ясно. У Києві уночі плюс 7, плюс 8, у день плюс 12, плюс 15. Без опадів буде ясно.